від'їжджають з різними прапорами, людей багато. Зараз ми з вами підійдемо. Который всю свою сознательную жизнь, а після збройних сил України, который всю свою сознательную жизнь отдал борьбу за Украину. Людей знаходиться. Я кажу, в 2013 году спікери стоїм рядом з теми людьми, які в 1993 году воювали, захищали мою родину, Грузію. И гибли, и отдавали там свои жизни. Слово передаю Егору Мазуру. Тополя. Я бачу плакат «Кривий Ріг» за Саакашвілі. Вчора були тітушки з Кривого Рогу. Вони не показували свої паспорти, але сказали, що приїхали з Кривого Рога. Я думаю, вони були і на антимайдані, частина з них. І в Харківській вчора так само тітушки були, бо там номери харківські автобусу. Я думаю, частина з них так само були на антимайдані. І коли стояло питання про те, щоб вони показали свої паспорта, вони відвертали обличчя, не показували паспорта, а міліція казала, що ми їх не можемо затримати, перевірити їхні документи, хай цим займаються прикордонники. Це ще раз показує те, що ті, на кого на руках кров майданівців, і знову таки поліція, як в Одесі, знову є оця смичка між криміналітетом і так званими правоохоронцями. Що змінилося? На схеми, на яких сиділи молодший Пшонка, молодший Азаров, стоматолог Андрій, синок Януковича, зайшли інші синки, зайшли інші тільки під прапорами уже блока Порошенка, під прапорами Авакова. І вони так само возять чемодани з грошима в Київ за свої посади, купляють собі там начальників ГАІ, начальників податкової. Вони прийшли на теплі місця. І місця теплі ще, теплі від крові хлопців, які загинули на Майдані і в АТО. І вони думають, що вони зможуть спокійно грабувати цю землю, дорватися до дерибану землі, який вони хочуть провести найближчим часом. Вони надіються, що потім зможуть з цими чемоданами грошей втікти. Тільки я не розумію, куди вони мають тікати. В Росію, та ніби ж вони кажуть, що вони патріоти. В Ізраїль, та ніби не всі вони тої національності. В Швейцарію, так Фірташ там уже сидить. Вони надіються, чи в Австрію, вони надіються, що вони зможуть домовитися, що ми підемо, але дайте нам проїдати свої сотні мільйонів. Я думаю, що Європа живе по іншим законам, і Америка живе по іншим законам. І саме головне, що вони вже повинні розуміти, що коли раніше ті фури грошей, чи ті, хто тікали через кордон і купляли собі вихід туди, їм через цей кордон купляти вихід не вдасться. І я впевнений в тому, що розплата буде. Чи це буде мирно, якщо вони все ж таки підуть на вибори. Коли вони підуть, ми не хочемо, щоб проливалася кров українців. Чи вони дограються до того, що це буде немирно. Те, що вони справді як мішень вибрали Михайла, це показує, що для них, чи ти був президентом, чи ти був депутатом, чи ти журналіст, ти можеш бути завтра поза законом. Вже говорив Давид, що і Єгор Соболєв, що ми для них взагалі це зернята. Комусь можна підкинути патрони, комусь можна трубою по голові дати в під'їзді. Це коли ми будемо по одному. А якщо ми разом, як були, тоді сотні тисяч будемо разом, не обов'язково збиратися на Майдан. Ми розуміємо, що вже це вже не буде того ліхтарики, Руслана. Це вже минуле, вже буде по-іншому, і вони це розуміють. І багато хлопців на фронті також кажуть, що не заходьте за буйки, не запливайте. Сьогодні дуже визначальний день. Якщо вони сьогодні прольють кров, це означає, що вони перейшли цю межу. Тому, маючи таку можливість, звертаюся до керівництва СБУ, міліції, до президента, не переходьте межу, не робіть те, що ми можемо втратити українську державу. Бо ваші діти, ваші внуки вам цього не простять. А ми продовжимо боротися
ламати ту систему, яку зараз хотів ламати і Міхо, тому що ми не виходили за Порошенка, Яценюка, Тягнебока, Турчинова. Ми виходили за те, щоб жити в європейській державі, де конституція і закони одні для всіх. І мати нормальну зарплату, і щоб наші діти вчилися в українських школах і університетах і мали нормальну зарплату. А не їхали, як мої хлопці з батальйону зараз, з розвідувального батальйону, їдуть на заробітки в Польщу, їдуть там ще в інші держави і кажуть, а що я тут? Тут я тільки сп'юсь. Або вертатись назад на війну. А все ж таки нам треба, щоб в Україні були при владі патріоти. Патріоти зібралися тут. Ми не ховаємо свої паспорти, не ховаємо свої обличчя. Ми, на відміну від цієї поліції, знаємо закони України і знаємо, що ми їх не перейдемо. А вони, якщо вони будуть так, як в Одесі, разом з тими, хто стріляв в людей, і до чого це потім привело, то і Господь Бог їм суддя, і люди їм суддя. Слава Україні! Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Я всіх вітаю з надійним днем, а надійний день – це День Божий. І перше, чим почати свою промову, я хочу звернутися молитвою «Отче наш». Давайте разом помолимося. Хто приймає, хто не приймає, а хто просто постоїть з повагою.